Болгарку зазвичай використовують для ремонтних робіт, а в Миколаєві з нею працюють скульптори. На симпозіумі зібралися митці, знані не тільки в Україні, але й поза її межами. Адже за 2 кілометри від міста видобувають дем'янський камінь, мистецькі витвори з якого є у цілій Галичині і на Личаківському кладовищі, зокрема. Це вапняк, і я працювала в багатьох вапняках. А це такий однорідний, дуже податливий. Бо часто зустрічаються такі сирі вапняки, там багато ракушок, тяжко в них працювати. Зараз симпозіум лише стартував, тому одні вже працюють, а інші скульптори лише приглядаються або, як самі говорять, розмовляють з каменем. Микола Лампека приїхав з Києва уже в четверте. Каменотес готує образ Європи, яку викрав Зевс у вигляді білого бика. Почати і закінчити, в принципі. Вивільнити з каменю ту скульптуру, яка там в ньому прихована, і все. Там має бути така міфологічний сюжет, викрадення Європи, печок і жінка на ньому. Досвідчені майстри та початківці працюють на волонтерських засадах безкоштовно. Кожен їхній рух є виваженим і точним. Організаторка симпозіуму Любов Хомчак зазначає, скульптори уже традиційно дарують свої роботи місту. Коли на перший симпозіум до нас приїжджало 7 чоловік, то цього року практично запрошення, тобто самі просилися люди, і ми, звичайно, ми не можемо багато брати, бо є каменів. 13, у нас буде 13 скульпторів. А ці завершені фігури уже мають своє місце і поціновувача. 3 попередні симпозіуми подарували дитячому парку казкових героїв. Це для дітей створений тут скульптури. В центрі більше такі... На камені ноги мої, хористка, Святий Миколай. Тобто в 2 місцях і ще й по місту розкинемо. Любов Хомчак зазначає, ідея симпозіуму в тому, аби споглядати життя каменю в скульптурі, а не в елементах архітектури. Це ще одна можливість зацікавити туриста. Котигорошко і Змій Горинич – найулюбленіша скульптура дітей у Миколаєві. А той камінь, який ми бачили сьогодні, уже 1 вересня матиме нові образи. Сніжана Палащенко, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.